Інша колишня опозиціонерка, яка тріумфально виграла вибори, президентка Молдови Майя Санду, ініціювала розпуск парламенту. Вона анонсувала відповідне звернення до Конституційного суду. За словами Санду, парламент мав змогу двічі затвердити професійний уряд. Однак він цього не зробив. Також рішення парламенту призвели до блокування зовнішньої фінансової допомоги. Нагадаю, про європейські налаштована Майя Санду. Обійняла посаду наприкінці грудня. Але більшість у парламенті досі залишається під контролем соціалістів і прокремлівського екс-президента. Президента Молдови Ігоря Додона. Санду намагається скликання позачергових парламентських виборів в країні, однак друг Путіна, Додон та його союзники заважають їй у цьому.